Ось і мій перший виїзд 2023. Перший мій виїзд у 2023 році. Може, відео і не на часі, але таки зніму, розкажу, бо народ просив. Що треба з собою мати в дорозі практично майже на всі випадки життя? Не скажу, що я в цьому буду правий, чи я все взяв. Ну, це моє бачення. Так що коментуйте, доповнюйте. Заїхав в колгоспний садок сусіднього села. Чому? Бо вітряно сьогодні, а тут тишина, пташки співають, плюс 10. Перший мій виїзд. За зиму я трошки доукомплектував свого байка, зробив його для подорожей. Як буде можливість для подорожей. Ну, хоча, по крайній мірі, на роботу я не буду їздити літом. Чого машині паритися? Для того воно і є. Зробив багажну систему. Всякі модернізації. Це все в мене є на каналі. Отже, що треба? Які треба штучки? На кожен день, можна сказати, якщо ви виїжджаєте і навіть за 50 кілометрів від дому, і уявіть собі, що ви десь заїхали далеко, і вам нема кому допомогти. Тобто у вас ті всі елементарні штучки повинні бути з собою. І так поїхали. Я різний інструмент і всякі там аптечки, мотоаптечки, все вожу під сідушкою. Але я зараз витягну, щоб це все по 100 раз не відкривати. Я в це все практично вложив два кофра бокових, і що там море місця залишилося. А цей кофр пустий. Це я просто приїхав тільки що і поставив шолом і рукавиці. Отже, почнемо з простого. З інструменту і всякі штучки, які вам можуть допомогти в дорозі, якщо, не дай Бог, щось станеться по якихось мілочах. Чи пробой колеса, хоча по цьому я вже відео знімав. Отже, коротко, не буду довго розсосолювати. Інструмент весь мій стандартний, який був в Хонді, плюс доложив то, чого там не було. Не взяв з собою монтіровок, тому що маю одну, але треба ще одну, дві. Тому говорю, що це треба на випадок, якщо ви роззулися. Що так сталося, що колесо роззулося з диска, і треба буде вам всунути камеру, ось вона камера. Ну, це скоріше би брав, коли б дійсно дуже далеко їхав. Насос. Тепер дві свічки. Двохциліндровий мотоцик. Дві свічки. В кого там баджач, ліфан. В кого що? По-любому свічку беруть з собою. Запасні лампочки. Лампочка двохконтактна на задній стоп. Лампочка хоча б одна поворота 21 Вт. Лампочка габарита. Ну, габарит таке не обов'язково. І основна лампочка фари. Одна в мене замотана. Ну, згорить вам, наприклад, ближнє світло. Будете їхати вночі десь за сотні кілометрів. Що ви будете робити? То ж не будете на дальньому валити. Суто для Хонд старих. Читав відгуки і так обговорювали. Є таке, що вилітають релі-регулятори. Тому купив релі-регулятор на AliExpress. Буду возити з собою постійно.
Тому що я не хочу мотоцикл котити додому, а хочу завести і їхати. Посилання під відео. Набір тросів колись підказав мені колега Віталій Козловський. Отакий набір десь там від 200 до 300 гривень коштує. З різними там всякими зажимами, переходнячками, які тільки душа забажає. Отже, ясно, що у вас кожух лишається старий, ви можете замінити серединку троса щеплення чи троса газу. В дорозі це все дуже швидко робиться, і ви спокійно їдете далі. Подорож чи додому. Ну і ізолента шукав синій, но бляха не знайшов. Ну як же ж без ізоленти? Синій цвіт асоціюється з водою і з небом. А вода і небо – це життя. Таким образом, синій цвіт дарить нову життя цим кріпленням і цим дубам. По інструментах, отак, в тих ніщаках таких загальних, більш-менш все, не будемо видумувати. Ну такого з собою брати не раджу. Але це супер набір. Подарок від друга. Андрій Льовин. Тепер ще допоміжні засоби для самого мотоцикла. Моточехол, щоб він вам не мог. А, тут ще я забув сказати до тих інструментів. Тобто набір для ремонту покришок. От таких всяких багато штучок, якщо ви їдете десь і щось везете, звичайно, воно вам буде потрібне. Ще щодо мотоцикла, обов'язково змазку цепі, ну то всі в курсі. Я не беру, бо в мене автозмазчик, заправив повний бачок, він в мене там під сідушкою. Кому цікаво, відео є на каналі про автозмазчик. Залив і забув. Місяці на 2-3. Або якщо подорож буде на 2-3 тисячі, бачка точно хватить. Звісно, що ви будете їхати в мотокостюмі, не дивіться на мене, що я зараз одівся в будь-що. Я так ходив по гаражі, одівся в теплі штани, і мені тепло, я навіть по дорозі соточку їхав. Все нормально. Я вже по-серйозному їду десь в подорож, тоді я одіваю мотокостюм, все як потрібно. Тому обов'язково треба мати дощовик. Не буду його розкривати. Він в мене влізся в такий, таку сумочку, та як сумочка якоїсь, від якоїсь косметичного набору була. Дуже компактна штучка. Мотобахіли на ноги. Обов'язково. Ну як же ж без цього? Як ви будете їхати в дощ і промокнете, ви вже не схочете ні їхати, ні подорожі, нічого не захочете. На випадок. Якщо ви їдете десь і будете ночувати, і будете ночувати не в якомусь там готелю, чи хоспісу, чи що, звичайно, що треба з собою брати палатку. Для цього я придбав отакий багажник на кофр, щоб можна було закріплювати легкі речі. Тобто карімат, чи спальник, чи палатка, чи щось. Одно чи дві штучки можна сюди тими резинками прив'язати. Деякі штуки можна прямо прив'язати до кофра, чи тут місце є. Чи якщо самі їдете, то на сідушку можна взагалі сумегу поставити, хто знає яку. Тобто палатка раз, карімат два, спальний мішок три. Спальників в мене ще нема, чи спальника, але надіюся, що скоро буде, як будемо живі-здорові. Тепер інші штучки. Палатку, світло обов'язково, ну на різні там режими. Ці штучки, це все продається на Алі, дешево і в Україні є. Скину ссилочку. Так. І як же ж без походної плиточки. Плитка з балоном. Обов'язковий атрибут, щоб ви могли собі зробити чай, каву, підігріти якусь їжу, кашу зварити, чи якісь там швидкі супи, картопляні пюре і так далі.
Я маю вдома набір посуди, такий, що мені подарували на роботі, класний, такий компактний. Він якраз би вліз сюди і ще поміж нього багато влізло. Я не міг все сюди везти і з тими палатками їхати, показувати, скажу, якийсь дебіл в березні поїхав Карпат. Так що з посуди покажу вам лише одну штучку, яку я маю з собою. Отака сковорідочка. Теж брав на Алі. Воно недороге. В цьому ви вже можете підігріти будь-що. Чи яйце всмажити, чи підігріти якусь юшку, чи мівіну, ну будь-що. Воно має таке антипригарне покриття. Місця багато не займає. Можна поставити в кофр, отак стінкою сюди. І практично сюди щось ставити, тобто воно взагалі місця не займає. Бо ви ж не будете ставити отак. Ніж обов'язково з собою. Хоч якісь засоби гігієни, салфеточки, там ще щось, чи рушничок, чи ще щось. Хто що може. Обов'язково павербанк. І не забудьте його зарядити вдома. Тому що в дорозі це все напряжно. Звичайно, зарядка є. Але як вам павербанк сів, а вам ще камера сіла, і вам телефон сів, то трошечки неприємно, коли такі штучки стаються, так що павербанк має бути заряджений. Ще класна штука, налобний фонарик Сергій Балахтар мені подарував. Якщо десь там ходити, одів на голову і це просто класно. Ну, засоби від угону таке, маю он замочок на колесо. Мотоцикл є сигналка. Ще може. От така лопатка саперна, невеличка. Подарував мені Сергій Мамай. Минулого року він проживав біля мене в зв'язку з війною. Подарував мені на день народження. Дякую йому. Ну, звичайно, якісь рукавиці киньте. Десь колесо, не дай Бог, ще щось робити. То. Оце, в принципі, всякі такі дрібнички. Ну і, звичайно ж, треба, щоб ще в гаманці щось було. Щоб ви себе не обжимали, а могли купити собі елементарні речі. Їжу, бензин. Погода псується. Треба їхати додому. Думаю, я нікому нічого нового не відкрив. Я розказав про своє бачення. Коментуйте, хто що думає з цього приводу. До мотоцика ще поставлю допоміжні фари, хоча не планував. Але зараз такі малесенькі, маленькі. От вони такого діаметру, 3 см. Я поставлю сюди на дуги. Вони мацьопки взагалі, а стільки світла дають, ну, я просто в шоці. Тому що в будь-якому мотоциклу світла не вистачає. Хоча я поставив діодну лампу, ніби воно краще стало і економніше. Але десь тут біля мотоцикла, отаких дві плями, там по 3 метри, це дуже добре, коли ти все видко. Тому що, не дай Бог, ніч, всякі котики-песики, їжачки, щоб їх шлях трафив. То я вже знаю, що то таке. Вже падав. До речі, поставив собі підігрів Дріпс, простенький, китайський, за 5 баксів. Їхав тільки, що бляха, ну як то комфортно, це просто капець. Не знаю, чи воно буде довго служити. Та чому воно не буде служити? Я думаю, що буде. Головне, щоб дротики десь там не переламувалися і все. Там є два режими, перший і другий. Другий так добряче гріє. Перший то коли отака погодка, непонятно, що чуть. Здалося б, ніби тепліше в руки ставити одиничку. Струм споживає невеликий. Я тому і лампу поміняв в фарі. 60 Вт на, по-моєму, 25 чи 30, діодна, не пам'ятаю. Ну що, буду їхати помаленьку додому, бо погода псується.
Хоч чуть-чуть адреналіну отримав, проїхався пару кілометрів. Все ніби гарно. По такій дорозі, звичайно, на такій резині, як в нього, а там ж лисаки трасові, то не воно. Ну, але це мотоцикл такий, що, в принципі, для траси. Хоча колись, як я буду брати колеса нові, як ті зітруться, то я візьму собі щось універсальне. Звісно, що сюди я ті корки не поставлю, як він їздить на ендуро. Але щоб воно хоч чуть-чуть мало такий протектор, щоб більший зацеп був і щоб по трасі було більш-менш. Но ціна на шини зараз – це просто капець. Це я не розумію, чому до машини колесо коштує 2000, а до мотоцика 5. Я того не розумію.